перших днів повномасштабної війни Італійська Республіка надає Одесі всебічну допомогу, в тому числі у медичній сфері. Так, у квітні від міста побратима Генуя Одеса отримала 2 машини швидкої допомоги з медичним обладнанням. В червні представники Італійського національного вищого інституту цивільного захисту доставили в Одесу машини швидкої допомоги, а також витратні медичні матеріали. Сьогодні ми знаходимося в одній із міських лікарень, куди було направлено 3 дихальні станції для анестезії в операційній. Вони оснащені фільтрами та контурами для вентиляції пацієнта. Їх буде розподілено між міськими медичними закладами. Це сучасне обладнання, яке вкрай необхідне в наших лікарнях. Ми вдячні Італійській Республіці за допомогу, віримо в нашу перемогу та працюємо далі. Італія завжди рядом в Одесі. І я за це хочу поблагодарити зараз не тільки Венеція, Рим, Генуа, теж міст Трієст, які є наші дуже хороші відносини, які зараз працюють такою дуже важливою апаратурою для операційної комнати.